студия живописи Андрея Кулагина в Центральном доме офицеров существует уже более 10 лет. Ее выпускники сегодня работают дизайнерами, художниками, преподавателями живописи не только на территории нашей страны, но далеко за ее пределами. Конкретные факты мы знаем. Китай, США, Россия, Германия. Стены Дома офицеров 2 года назад расширились. Сотни мастер-классов, записанных Андреем Павловичем в студии своей, обучают людей по всему миру. В онлайн-режиме, правда, но тем не менее, каждый месяц мы проводим вебинары, на которых люди получают секреты мастерства в любой части земного шара. Позвольте мне предоставить первое слово начальнику приемной Министерства обороны Украины генерал-майору Капаница Александру Васильевичу. Прошу вас. Александр Васильевич, будьте любезны сюда. Треба ж попереджати, що ви так раптово можете викликати. Мене самого закликали. Добрий вечір, колеги. Перш за все, я хочу, Андрій Павлович, подякувати вам за запрошення. І хочу сказати, що маю честь вже декілька років спостерігати за вашими роботами і за тими зусиллями, якими ви очолюєте чи робите вашу студію більш творчою, вашу студію більш професійною, розширюєте параметри студії, даруючи людям свій талант і передаючи цей талант молодим діткам, молодим людям, які приходять до вас і хочуть, і старшому поколінню, які хочуть проявити себе саме через живопис. Андрій Павлович, а де та молода людина, яка написала ці картини? Я хотів би, шановні колеги, сказати так, що Антон зробив речі, можливо, вперше. В этих студиях он растет, все как бы совершенствуется больше и больше. Многие ходят уже по 5-6 лет, и вырастают люди талантливые, люди с огромными какими-то амбициями. Это тоже очень хорошо. Вот у нас амбициозный Антон, который пришел год назад в студию, и сделали мы прекрасные работы. Я думаю, что они отмечены,
И это аванс, ни в коем случае не за то, что он сделал, а аванс на будущее. Чтобы он не протирал штаны, а делал все больше и больше прекрасных работ. И я думаю, что первым образом это наш с вами праздник. Это какой-то маленький отчет за проделанную работу. Я бы очень хотел, чтобы сейчас выступил мой давний друг, многолетний главный редактор военного журнала, который на всем протяжении своей редакторской работы меня тоже поддерживал. Это Горешняк. Творчі зустрічі, такі вечорниці Андрія Павловича Кулагіна – це завжди свято. І для людей, і для відвідувачів, і для учнів. Я чудово пам'ятаю, як Андрій Павлович ще багато-багато років от цю запропонував ідею відновити цю студію, художню студію при будинку офіцерів, яка, між іншим, існувала багато років, там працювали люди. Ясно, що вона була за така засовітизована, зарадянщина ця студія. От. Але була ідея відновити її, дати їй новий імпульс, новий подих. І я уявляю собі, яких величезних зусиль було потрібно Андрію Павловичу разом з своїми учнями, своїми однодумцями, щоб її відновити. І ви, в принципі, знаєте, вдалося, Андрій Павлович. Тепер вже можна говорити, що це відбулося. Бо авторитет є, і вчитися у вас – це дійсно велике щастя для учнів. Це удача, безумовно, для будь-якого митця. Бо мати в своїх учнях таку людину, яка серед своїх вчителів, яка може дійсно, яка знає, як малювати – це велика вдача. Тому, ну і чесно кажучи, я дуже вражений якістю робіт. Так. Абсолютно. От Орел. Не знаю цю дівчинку, чи жінку, вибачаюся. Це ви. От, бачите? От я просто вже, я завжди, от, я запам'ятаю це прізвище на все життя. Знаєте, так воно завжди буває. Хотів би зараз от цим мосточком предоставити слово Олександру, моєму недавньому другу. Thank you.
Сколько лет ты в студии Кулагина занимаешься? Я занимаюсь студией меньше року, да, приблизно рік. Твоя работа, да? Это моя работа. По профессии кто ты? Или учишься, или уже работаешь? Не, я уже закінчив навчання. Я працюю зараз медичним інженером. А что для тебя, это хобби или профессия? Или что? Нет, это хобби. Спасибо, дорогой. Я в студии занимаюсь полтора года. Всего полтора.